Поліна щоразу чекає переведення годинника з неприємним відчуттям. Каже, налаштуватися на новий час важкувато, тому настроює свій організм завчасно. Допомагають, звісно, мої особисті методи, такі як вітаміни, питання і графік. Іменно нормальний графік, тому що організм у мене як часи, і я не сприймаю перехід часу. Перевід годинника – це не такий уже і стресовий фактор, запевняють лікарі. Та щоб його пережити легше, треба завчасно лягати спати, приймати вітаміни та звести до мінімуму нервування. На самом деле, вот этот перевод всего лишь на всю час – это не такой большой стрессовый фактор для состояния организма, чтобы он вызвал какие-то серьезные расстройства в физиологических параметрах или в состоянии здоровья. А от психологи наголошують, вся проблема в тому, що людина не розуміє потреби свого організму. Через це і страждає від переводу годинника. Тому радять більше гуляти на свіжому повітрі та включити до раціону більше корисних продуктів. Во время подготовки к стрессу лучше организм, например, очистить. Очистительная процедура – это когда нет, много воды человек пьет, нету каких-то излишних, избыточных перееданий. Диета в этот момент очень хорошо сработает. Ну, диета, здоровая диета имеется в виду, да, то есть когда мы меньше потребляем какой-то тяжелой пищи и больше в этот период употребляем легкой, такой полезной пищи для организма. Стрілку годинника ми переведемо на годину назад вже цієї неділі. Так склалося, що цьогоріч ця процедура припадає на день місцевих виборів. Тож не проспіть свій шанс зробити правильний вибір. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».